Жив собі у далекій землі князь. Це наче король. Це краще за короля. Був він справедливий і щедрий, і всі звали його Ярославом Мудрим. І він успадкував трон від батька, як я колись успадкую свій. За трон свого батька, великого князя Володимира, Ярославу довелося битися з братами. І Ярослав усіх переміг? Саме так здобували трон великі князі до нього. Але пам'ятаєш, Ярослав був мудрим. Після років ворожнечі він помирився з останнім своїм братом Мстиславом. Вони уклали угоду. Мстислав правив землями на схід від Дніпра, а Ярослав – на захід. Лише після смерті Мстислава